На цю тему продовжуємо говорити у нашій студії із нашим гостем. Нині це журналіст, телеведучий Остап Дроздов. Остапа, вітаю вас. Вітаю вас також навзаєм. Знаєте, Остапа, дуже багато політиків і політологів так не публічно іноді говорили про те, що із виходом з фракції «Слуга народу» Олександра Дубінського може початися справжня політична криза. Що вслід за ним підуть інші депутати, наближені до групи Коломойського, і це може, по суті, зруйнувати коаліцію у парламенті. Як на вашу, чи збираються взагалі такі ризики? Та й слава Богу, Боже, хай руйнуються. Як така, вітер в спину, прапор в руки. Я взагалі би навіть не хотів багато говорити про якусь промосковську шістерку дешевого розливу, тому що ну це далеко не є та фігура, про яку взагалі мають нормальні люди говорити. Але раз таке сталося, то я просто хочу, аби наші глядачі теж зрозуміли, що цей вихід Дубінського, він ні Дубінського не врятує, ні слух, тому що все, що робив і робить абсолютно промосковський, продажний цей одіозний тип, це все однозначно кидає тінь і надалі теж буде кидати на «Слугу народу», на президентську партію і конкретно персонально на президента, тому що саме він привів цю особу там з кількома десятками квартир в парламент. Тому ну, що доволі довго там не президент це терпів, так? Скандали про «мама любить швидкість», квартири, машини, це не зупиняло і не сприяло виключенню його з фракції. Ну, та власне так. А тут, коли трошки прикрутили, знаєте, коли прищемили хвоста тим чортам, то вже тоді починають щось так спорадично, хаотично виходити з положення. А не вийде. А ви нахомутали, то я про них говорю. Вони нахомутали вже стільки і стільки дрів наламали, що вони вже виключай-не-виключай, мені здається, їхня ця траєкторія падіння, траєкторія абсолютної ентропії, де просто зараз будуть в межах півроку, я думаю, будуть розбігатися по всіх норах всі люди, які себе поважають взагалі, які хочуть мати за собою хоча б якусь політичну перспективу. Тому з цього «Титаніка» зеленого і досі такого вже і трошки мохом поросло, хоча він дуже свіжий начебто, будуть зараз тікати всі. Ну, всі притомні. Лишиться ядро абсолютно неадекватних сліпців, які, напевно, з тим «Титаніком» успішно досягнуть дна, і ми колись їх там зустрінемо і помахаємо їм ручкою. Ну, це, по суті, може призвести до перевиборів дострокових, так? До розпуску парламенту, якщо він буде недієвий. Ну, бачите, почнемо з того, що взагалі коаліції в парламенті в такому вигляді, як ми її пам'ятаємо рік тому, монобільшість, вже не існує. Фактично. Фактично її нема. Це видно по голосуваннях, де вони добирають голоси або в того парламентського болота, типу там «Довіра», чи як там називаються ті надавачі парламентських послуг. Або це ОПЗЖ. І дуже часто, власне, ОПЗЖ є основною голосувальною підтримкою, такою запасною якби, лавкою голосів для влади, яка уже не має монобільшості. І змушена якось собі це чимось перекривати. Тому ми знову, це для України, треба сказати, абсолютно не нова ситуація, тому що в нас жодна з коаліцій ніколи не дотримувалася до кінця своєї каденції. Це стосується коаліції Порошенка і Народного фронту у попередньому парламенті, яка начебто була на старті, а пізніше взагалі 3 роки країна існувала без коаліції, і це дивним чином ще якось їх влаштовувало. Тому буде так, вони вже звикли, ці політики, плювати взагалі на якісь взагалі пристойні правила і регламенти політичного життя в цій країні, тому абсолютно це нікого не буде вже дивувати, на жаль. А от як ви гадаєте, після такого доволі жорсткого пресингу президента і його команди в бік Козака, в бік Медведчука через закриття телеканалів, чи збережеться ось цей ланцюжок і це ситуативне іноді голосування спільне в парламенті між «Слугою народу» і між ОПЗЖ? Чи це вже сварка і розійшлись назавжди? Оце дуже цікаве питання, і я думаю, що не готові на це відповісти навіть безпосередні фігуранти цієї бойні. Я з великою насолодою констатую, що сокиру війни відкопано. У нас один одного назвали ворогами дві політичні сили, які для всього українства є ворогами. Інакше кажучи, ми спостерігаємо гризню і гру на взаємознищення двох ворогів. Їм треба побажати удачі і якомога
хорошого апетиту. Тому що ми, українці, і українство як таке, абсолютно зацікавлені, щоб ті два бегемоти, ті два гегемони, таке як ОПЗЖ і таке як «Слуга народу», а це є одного поля електорального ягоди, це є обидві проросійські, малоросійські, одна сильніше виражена, друга так м'якше, лайтовіше. Але ми абсолютно маємо бути зацікавлені в тому, аби вони пережерли себе, аби вони випили з себе кров. Ми повинні їм підкидати ще дрова, щоб це вогнище війни між ними ще якомога яскравіше горіло. І наше діло, як завжди, діло третіх – скористатися з гризні перших двох. І я би казав на це спрямувати всі свої зусилля і дуже радіти, що нехай вони гризуться. Це нас абсолютно влаштовує. Коли вороги взаємознищуються, їм треба тільки поаплодувати. Я, наприклад, дуже задоволений з того, що вони будуть на одному чити. Дай Бог. Ну, от ви знаєте, ви назвали «Слуг народу» так проросійським, проросійською силою, так, хоча й в такій ніби лайтовій версії. Тим не менше, ви, мабуть, визнаєте, що цим рішенням про телеканали із орбіти Медведчука, так, Зеленський, його політична партія, все-таки зробила крок у бік проукраїнської позиції. Багато людей в соціальних мережах, українців, визнали це. Але, як бути із цим? Я розумію, може, це все-таки навернення? Слушне запитання, але також мушу сказати, щоб збалансувати цю думку, що багато українців цілком, і вони самі себе зловили на думці, я думаю, і ви, і я, на тому, що це абсолютно нетипове рішення. Це абсолютно, це дике рішення. Це рішення, яке повністю випадає з логіки президентури Зеленського. За півтора року ми мали при владі абсолютно ніякого, майже імпотентного політика, який за півтора роки не вчинив жодного, наголошую, жодного сильного, радикального, твердого, проукраїнського кроку. З якого б це дива раптом в один день прокинувся, розумієте, вічний, повзрослівший піонер з пілоткою в голові і на голові, і раптом він щось зрозумів, що він український, проукраїнський та вже взагалі мало не антиросійський президент. Ви в це вірите? Я от можу сказати, як затятий театрал, який любить театр і трошки розуміється, не вірю. Абсолютно очевидно, що за цим стоять зовсім інші мотивації. І я абсолютно навіть, ну то це ж просто незбройним оком видно, що це рішення було продиктоване дуже сильним, можливо, навіть ультимативним зовнішнім тиском, чи впливом, чи чинниками, називайте, як ви хочете, але це однозначно не є внутрішнє рішення Зеленського. Я маю здогадки, що за цим стоїть, ну, але про це якби зараз нема розмови. Ви, коли кажете про зовнішній тиск, в яку сторону дивитися? Ви маєте на увазі Америку чи навпаки Росії? Та як Росія? Росія ж не може замовити закриття свого основного рупера в Україні. Тому, чому ні? Ну, тому що це апріорі. Що заборонене, ти більш цікаво дивитися. Так і хочеться вімкнути і глянути, що там такого. Вони не так глибоко мислять. Там це є тупорила, сокирна ідеологія. Яка отака, розумієте, от прямим текстом, що називається. Таке, це ж вони не діють віртуозно. Вони достатньо грубі в тому. Навіть їхня гібридність теж проглядається і прочитується, і люди, які це можуть робити, це роблять взагалі без зусиль. Тому я думаю, я маю здогад, що цей начебто антиросійський крок Зеленського з тим медіахолдингом Медведчука, це є декларація Сполученим Штатам Америки до відкритості діалогу. Тому що я думаю, він прекрасно знає про 41 мільйон євро, які гіпотетично можуть бути доведені як факт кримінального вимивання і відмивання грошей через Приватбанк. Ця інформація вже озвучувалася в парламенті неодноразово. Я думаю, що ФБР, який веде справу із разом з Міністерством юстиції США, має достатньо підстав підв'язати під всю історію кримінального переслідування Коломойського як основного бенефіціара перемоги Зеленського в Україні. От, власне, в межах цього кримінального переслідування Коломойського фігурує український президент. І тому там ставки дуже високі. Я думаю, що в такий спосіб Зеленський пом'якшує собі формує собі такий мат, ну, фізкультурний, знаєте, щоб м'якше було падати. Я думаю, що це з цим пов'язано, але це абсолютно не применшує значимості оцього рішення, так? Я просто прошу наголосити і хотів би наголосити, що ні в якому разі я би не хотів, щоб наші глядачі зараховували це рішення до позитивів, до плюсів Зеленського. Я більш ніж певний, що він робив це абсолютно вимушено,
Я більш ніж певний, що будуть зворотні дії, тому що на такому рівні працює принцип «один крок назустріч, два назад». Я очікую на наступні кроки, і лише тоді ми зможемо зрозуміти, елементом якої ширшої, масштабнішої гри є оце конкретне рішення РНБО. Буквально останнє запитання в буквально на сьогоднішній хвилині нашої з вами розмови стосовно ймовірної та потенційної відставки Дениса Шмигаля. Про це говорять поки що дуже обережно. Хочеться бути одним із перших і почути вашу думку. Ну, скажімо так, Шмигаль є найменш сильний гравець взагалі в всьому тому тріумвіраті влади, тобто президент, парламент, уряд. Шмигаль є по великому рахунку ніхто, тому що в нас є коаліційний уряд. Він є урядом завжди домовленостей. Я вважаю, що це є проахметівський уряд. Тому в умовах, коли, скажімо так, трошки похитуються позиції дуже виразно проросійських олігархів, я наголошую, що Ахметову теж можна сміливо пред'являти звинувачення фінансування тероризму. Він і сам це навіть і не заперечував, коли він казав, що деякі активи досі, а якийсь певний час, були на території окупованих територій, ну, тих ОРДЛО, відповідно, можна до цього причепитися. Я не юрист, не прокурор, і мене це навіть не цікавить. Тому я думаю, якщо постане питання їм розміняти уряд, то, повірте, Шмигаля навіть про це ніхто питати не буде. Це занадто слабка фігура. Я думаю, що він про свою відставку взагалі може в Фейсбуці дізнатися. Тобто, мені здається, його фігура є достатньо перебільшеною, він є номінальний уряд, навіть з таким легким нальотом технократичності, тобто він навіть не поводить себе як політик, тому такою пішкою дуже легко можна буде пожертвувати в чийсь ширшій, більшій і вищій грі. Ну, от і побачимо, так, чи продовжить президент боротися із тими потенційно, хто може фінансувати тероризм, і як буде політична ситуація розвиватися. Остапа, я дякую вам. І вам дякую. Нашим глядачам я нагадаю, Остап Дроздов, ведучий та тележурналіст, був з нами гостем цієї студії. Ну, а далі у програмі ви побачите про таке.